Від часового яру залежить доля битви за Донбас. Тут заруба буде страшною. У росіян є певна пріоритетність. Для них на першому місці стоїть політика. І їм дуже важливо показувати, що вона захоплює території. Найкраще їм це зараз здається саме на Донецькому напрямку. Ми не будемо к ним відноситися, як браті. Саме просування на Покровському напрямку красиво продається не тільки їхньому електорату. Вони також намагаються залякати Захід. І зараз стратегічно важливе питання для них саме часів яр. Бо контроль над часовим яром – це де-факто контроль над усією великою агломерацією Костянтинівки, Краматорська, Слов'янська та Дружківки. А доля битви за це місто залежить від двох складових. Це, в першу чергу, ресурси, це до наших союзників, а також людські резерви, це до українського тилу, який, на жаль, зриває мобілізацію. Одне питання вже вирішив Конгрес Сполучених Штатів. І боєприпаси в дорозі. Крім того, скоро будуть літаки, які ліквідують російське панування в повітрі. А от друге, ким заповнити та замінити наших бійців, це питання до українського тилу. І поки тут перспектива, на жаль, погана. Давайте почнемо з ситуації на лінії бойового зіткнення. Ви вже згадали Іванівське. В чому небезпека подальшого просування з боку Іванівське? Від Іванівське до Костянтинівки 11-12 кілометрів максимум. Тобто окупанти фактично використовують тактику флангових охоплень позицій Збройних сил України. І відповідно будуть намагатися вийти безпосередньо на Костянтинівку без лобового штурму часів яра. І те, що відбувається наразі в Костянтинівці, для мене це, ну, м'яко кажучи, речі не зовсім зрозумілі. Коли військово-цивільна адміністрація виділяє 15,4 мільйона гривень на будівництво доріг, поточний. І в цей же час військово-цивільна адміністрація Донецька обласна виділяє 12 мільйонів гривень на закупівлю колючого дроту. Причому цих закупівель вистачить, щоб прикрити 30 кілометрів лінії розмежування. Відповідно, запитання, а далі? Ну, 30 кілометрів вистачило колючого дроту. І чому на будівництво доріг виділяється грошей більше, ніж відповідно на інженерно-фортифікаційні споруди? І головне, а що це за будівництво доріг, якщо до Костянтинівки, від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення 11 кілометрів? Для кого дороги готують? Ми з вами не сумніваємося в спроможності Збройних сил України зупинити російський наступ, але це все виглядає досить дико, погодьтеся. І як мінімум це вже акти саботажу. Замість того, аби будувати інженерні споруди, відбуваються незрозумілі речі. В Краматорську висаджують зелені насадження. А інженерно-фортифікаційні споруди, які нас намагалися переконати, мені раз по разу скидають мої співробітники відео українських захисників, які говорять про те, що це імітація інженерно-фортифікаційних споруд. Ви можете ці відео знайти самі тут, і причому наголос робиться на тому, що вони не відповідають своєму функціоналу. Тобто гроші виділені, Кабмін виділив гроші, військово-цивільні адміністрації відзвітували і... А захисники змушені лопатами під ворожими обстрілами будувати нові оборонні позиції. А потім виявляється, що до колишнього очільника військово-цивільної адміністрації Донецької області є претензії у співробітників САП щодо його збагачення, але досі людина залишається на керівній посаді. Так, якщо, вибачте, і цей теперішній очільник військово-цивільної адміністрації піде на підвищення і виникнуть у керівництва САП нарешті запитання щодо характеру його елітної нерухомості і його дружини, як це буде пояснюватися? І основне, ви знаєте, я звертаюся вже до Офісу Президента. Дружина очільника військово-цивільної адміністрації Донецької області задекларувала 24 тисячі допомоги як вимушена переселенка. Це за умови наявності елітних нерухомостей. Яким чином виплачувалося? А друге, це морально з боку високопосадовців державного рівня
оформлювати матеріально-технічну допомогу 24 тисячі гривень, коли нерухомого майна на мільйони гривень. Це ми відволіклись від ситуації на фронті, але щоб поглядацька аудиторія розуміла реальний характер того, що відбувається в оперативному тилу. А без тилу перемоги української сторони неможливі. А тепер до лінії бойового зіткнення. На жаль, ситуація на Авдіївському напрямку, вона погіршується. Є певні тактичні просування окупантів. Інше питання, що тактичні просування не можуть реалізувати відповідно на рівні стратегічного і оперативного. Але менше з тим, ще раз підкреслюю, просування наразі не зупинені. З приводу часів Яра, тут ситуація контрольована за рахунок ведення оперативних резервів. Часів Яр знаходиться на панівних висотах, саме це дозволяє Збройним силам України стримувати російську навалу. На часів Ярицькому напрямку зосереджено до 25 тисяч особового складу окупантів, причому найбільш підготовлені підрозділи окупаційної армії. 98-ма повітряно-десантна дивізія, 7-й добровольчий корпус, це те, що раніше називалося ПВК «Вагнер». Ті підрозділи, які мають безпосередній досвід участі і відповідно бойових дій в умовах міської забудови. Знову тотальне використання і за рахунок переваги повітря – це відповідно фронтової і армійської авіації, удари по позиціях Збройних сил України з використанням ФАБів. Плюс працюють засоби ураження – ствольно-реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи. Ситуація важка, але контролюється. Часів Яр наразі повністю контролюється Збройними силами України. По Красногорівці ще один пункт, який окупанти вже заявили про те, що вони взяли під свій контроль вогнетривкий завод. Ця ситуація, інформація не відповідає дійсності. Бої ведуться безпосередньо. Красногорівці завод знаходиться під контролем Збройних сил України. Спроби інформаційно в просторі заявити про взяття і встановлення контролю не відповідають дійсності. Основні загрози зараз в Донецькому регіоні – це те, що окупанти намагаються прориватися до основних локацій Збройних сил України. Траса 0405 Покровськ-Константинівка і відповідна траса Донецька-Константинівка, про яку я говорив. Тобто намагання знов взяти під вогневий або безпосередній контроль основні локації з метою створення загроз оперативного оточення українського групування. Зараз на Донецькому напрямку реальні, скажімо так, реальна можливість створення локальних котлів. Це в районі, відповідно, на Лиманському напрямку, це район Сіверська, одночасні удари окупантів з району Білогорівка Луганської області і, відповідно, Донецька область, це виїмки. І Вугледарський напрямок,